Місяць тому містяни збиралися на стометрівці в Коломиї. Ті, власне, хто проти перекриття вулиці Волової, йшли до міського голови. Він тоді пообіцяв за місяць ремонтні роботи, а це каналізація та мережі будуть зроблені. Люди кажуть, час вичерпано, а віз, тобто бетонні брили, і нині там. Тому знову вийшли в центр міста. Місячний термін уже стік, а вулиця Валова, ось блоки. Ось навіть, я би сказав, не перекритий переїзд. В принципі, можна було б їздити цей місяць нормально і не створювати тих незручностей, які виникли від цих дій. Зараз ми підготували чергове звернення до голови міста, до депутатського корпусу, проханням з вимогою або терміново закінчити, не почати ремонт, або все, або розблокувати вулицю і по ходу вже виконувати цей же самий ремонт. Це зібрано 800, більше 800 підписів коломиян. Це так підозрюю, що зовсім невелика частина тих бажаючих, які підписалися би під цим зверненням. Тому що ті незручності, які виникли від цих дій, зовсім не маленькі. Дане рішення призвело до значного ускладнення руху транспорту через центр міста. На перехрестях вулиць Шевченка, Грушевського та Кринична, Міцкевича майже постійно затори змушені стояти десятки авто, забруднюючи відпрацьованим газом довкілля. Це основна причина, з якої тут зібралися люди. Потім містяни вирішили піти до ратуші, там якраз відбувалося засідання сесії. Попросили пояснити, скільки ще чекати, щоб вулицю Валову відкрили. Відповідь отримали. В чому проблема, що зупинив роботу виконавець-підрядник? Екологічні кошти були прийняті ще в червні місяці, на початку червня, екологічною комісією. А так як комісія була 30 червня, гроші так і не надійшли. Якщо ви звернете увагу в бюджеті, по екологічному фонду субвенція до спеціального фонду 150 тисяч на вулицю Театральну. Ми зупинили перекопування, бо і парковка не могла бути. Я пропоную, щоб ви нам дали ще тиждень, 10 днів, ми закінчимо роботу і відкриємо вулицю. Бо нам треба не тільки в той бік, який копали, і в протилежний перекопати. Але виконавець зупинив роботу на хрестик, хоча обіцяв зробити. Гроші, вон, ми заводимо в бюджет. Пункт 4. Відділу управління комунальним майном. Охорона та раціональне використання природних ресурсів в сумі 450 тисяч, в тому числі реконструкція каналізаційної мережі по вулиці Театральній в місті Коломиї Івано-Франківській області – 150 тисяч. Компроміс. За 10 днів відкриваємо, ставимо все на місце. Ймовірно, вже за 10 днів вулицею Валовою знову можна буде їхати.